У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая відкрили виставку творів відомого живописця Гаврила Глюка з нагоди 111-річчя від дня його народження. Гаврил Мартинович Глюк – це художник, який додає слави закарпатському образотворчому мистецтву. Сам він уродженець Румунії. Потрапив на Закарпаття в 1947 році після довгої складної дороги до Закарпаття, де після концтаборів оселилася сім'я Гаврила Мартиновича. На виставці представлені роботи усіх періодів творчості митця. Загалом 80 картин у жанрах живопис та графіка, більшість яких надані колекціонерами та частина з фонду музею. Робота Гаврила Мартиновича Глюка називається «Лісоруби». Це жанрова сцена, це класичний взірець жанра, і цей жанр якраз іде про роботу лісорубів. Це є лабораторія художника, це підготовка, це його відповідальність перед тим, щоб це було так, як в житті. Чим він малював? Малював олівцем, малював вугіллям, малював крейдою такою і малював фломастерами, але дуже рідко. Всі-всі тут роботи представлені – це є етюди, підготовчі роботи до тих робіт, які потім будуть великі і виконані олією. Також на експозиції представлені роботи дружини художника Раїси. А тоді прийдете до цього чудового залу, створеного руками і фарбами його дружини. І таки до кінця свого життя вона створила, бачите, цілу галерею творів, які є дуже цікавими. І вони тільки підтверджують те, що талант – це велика-велика праця. Виставка триватиме до 6 червня. Двері музею завжди відкриті для поціновувачів мистецтва.